Ну, щоб зробити цей прорив. Так, мені здається, що вже. Кажуть, що тепер конференція транслюється на Facebook. Що ж, усім привіт, доброго вечора. Вітаємо вас на онлайн-зустрічі, яка називається «Їхні правила». Це розмови з фіналістками і фіналістами цьогорічної премії імені Георгія Гангадзе. Мене звати Тарас Прокопишин, я керівник The Ukrainians Media, це незалежна медійна екосистема. І, власне, я сьогодні буду модератором, інтерв'юером останньої, третьої, завершальної розмови в рамках цієї серії розмов. Але одразу скажу декілька загальніших формальних контекстуальних тез. По-перше, про те, що премія імені Георгія Гангадзе – це відносно нова. Цього року це буде третій рік, третє нагородження, але водночас точно одна з найпрестижніших українських персональних нагород в, власне, медіа-індустрії. І, власне, премія заснована Pan Ukraine, українським пан-клубом, у партнерстві з Асоціацією випускників Києво-Могилянської бізнес-школи, власне Києво-Могилянської бізнес-школи, а також видання «Українська правда». І метою цієї премії є підтримка тих журналістів-журналісток, які не бояться викликів, які здатні знаходити інноваційні способи доносити інформацію, які відкривають можливості для всього медіа-середовища і створюють сталість у тому, що роблять. Якщо говорити модними словечками, то можна було б казати трендсеттери і чейнджмейкери української медіа-індустрії. Ця розмова третя і завершальна, власне, в рамках цієї короткого проєкту. І вже було дві розмови, і нагадаю, в першій розмові одну з цьогорічних фіналісток, Мирославу Барчук із Суспільного, інтерв'ювала членкиня капітула премії Лариса Денценко. У другій розмові мою колегу, співзасновницю The Ukrainians і головну редакторку, лідерку проєкту Reporters Марічку Поповськайте інтерв'ювала Мирослава Гангадзе. А мені сьогодні випала честь, можливість чудово поспілкуватися з паном Борисом Давиденком, головним редактором видання Ліга.нет, безперечно, одним з найцікавіших, на мою думку, найупізнаваніших, найвпливовіших українських великих масштабних медіа. Пане Борисе, добрий вечір. Привіт. Дякую, Тарасу, за таке компліментарне представлення. Я великою мірою ще не робив великої кількості компліментів, тому сподіваємося, що розберемося з всіма цими прикметниками в процесі розмови. Єдине, що скажу, це те, що всі ті, хто дивиться цю розмову онлайн, ви можете, це може бути в різних пабліках, в Фейсбуці, і не лише. Якщо ви матимете запитання в процесі розмови, то обов'язково коментуйте, колеги передадуть мені ці запитання і обов'язково поставимо їх, власне, пану Борису. В мене перше вступне запитання дуже коротке. Насправді, премія Гангадзе – це, власне, премія, куди номінують, де немає, якби, номінації власноруч. І, скажімо, що ви відчули, коли побачили, що ви в трійці фіналістів? Ну, якщо чесно, я здивувався. Прямо дуже сильно здивувався. А я якраз в той час заблукав на Троєщині. Я їхав на інтерв'ю до Сергія Сазановського, записувати з ним підкаст «Перші люди», і там мені написали смс-ку, потім ще щось, потім в Фейсбуці почала, телефон почав дзвонити, а я там круги наярюю по Троєщині, там об'їжджаю цей троєщинський ринок, люди мені телефонують,
Я дуже радий, але не можу знайти цей фільм UA. Тому я безумовно зрадів. Це я в дуже хорошій компанії, я дуже поважаю і попередніх переможців, і колег по номінації цього року. Ну, звичайно, всі люди, і приємно, коли визнають їх роботу. Мені здається, що дуже важливими є, власне, персональні премії чи персональні відзнаки, і, на мою суб'єктивну особисту думку, дуже не вистачає цього, власне, української медіаіндустрії. Є, звісно, декілька якихось провідних речей, але загалом це дуже цінно, очевидно, відчувати, що колеги розуміють і відчувають роботу, яку ти робиш. Окей. Наша розмова складатиметься з кількох там більших чи менших частин, але я хочу розпочати з одного запитання, яке я ставив вже дуже багато разів. Коли ми починали з Ukrainians Media, це було одразу після Євромайдану. В нас був ми публікували великі такі лонгрід, портретні, великі інтерв'ю з українцями, українками, які, на нашу думку, змінюють країну. І ми мали декілька стандартних запитань. Одне з цих стандартних запитань, воно якби його ціллю була спроба зрозуміти краще, якої герой, якої людини, з якою ми спілкуємося, і поставлю його сьогодні вам. Як ви стали тим, ким ви є зараз? Розкажіть, будь ласка, про те, де ви народилися, що вас формувало, як ви, де навчалися, як дійшли, власне, до журналістики зала? Тарас, коротка відповідь, я не знаю, да, от прям чесно і коротко. Ну, я народився в Києві в 1980 році, і ну, я думаю, що з мого дитинства, цього періоду зросління, там, пубертанного періоду, навряд чи можна зняти там якесь дуже веселе кіно, тому що мої батьки, вони зірвали джекпот від розпаду Союзу та Незалежності. Ну, батько був в свій час військовим льотчиком, він втратив всі свої там заощадження. І в 92-му, 93-му році, ну, вони були досить літніми людьми, мати ще є, батько загинув, помер 15 років тому. І в 92-му, 93-му, можливо, в 94-му році вже обидва вони були на пенсії. І, ну, всім тоді було якось не дуже. І мені здається, що зовсім було якось не дуже. Там і була ця історія там про якийсь великий город під Прилуками, куди ми їздили картоплю, щось там вирощували. І найбільш цікаво було потім цю картоплю довезти в електричках з Прилук до Києва. Теж така якась історія. Батько був рибалкою, ми якусь там рибу продавали на київських базарах. Ну, така історія. Так собі. Але треба подякувати мамі. Це очевидно, що вона всю себе вклала в мене, прямо всю до кінця. І тільки завдяки їй я там потрапив у 8 класі фізико-математичний ліцей при КПІ. І це, мабуть, така, ну, дуже корисна вправа, не дивлячись на те, що я прошився там тільки 2 роки, але ця математика, яку там колотили ось так от там за ці 2 роки, вона потім стала якимось там, ну, дала квиток на майбутнє в КПІ та в інші речі. Да, я вручуся там 2 роки, а потім мене було не дуже з, як два по поведінню, мене звідси вигнали, потім мене ще там з декількох школ вигнали, але все ж таки якось я обійшов ці пастки юності і поступив в КПІ, навчився на інженера фізика, але, ну, це якраз той випадок, коли добре, що людина була в університеті ці 5 чи 6 років, а не там десь в іншому місці. Хоча там я з 3-го курсу вже працював, і в мене не було шансів стати науковцем, умовно кажучи, ну, я вчився там середньо, як може вчитись людина, яка 4 з 7 ночей днів, ну, по ночах я працював. Да, і потім я попрацював, навчився, попрацював ще потім 2 роки, і потім зрозумів, я працював
Це була не журналістська, очевидна робота. Тобто, з огляду на те, що навчалися в КПІ. Так, з огляду на те, що навчався в КПІ, працював по ночах, можна здогадати, що я працював від на чогось дуже-дуже далекого від КПІ. Я працював в казино, я був в КПІ, я банально заробляв гроші. Я тому що кажу, що грошей не було від слова зовсім, і я пішов на 20 років, на третьому курсі, я пішов працювати, і я працював потім ще 2 роки після закінчення, і пішов, можливо, я недостатньо гарно шукав, але, наприклад, я там намагався щось там, думав працювати на заводі Антонова, я пішов туди на співбесіду, прийшов всі співбесіди, мені сказали, окей, ми тебе беремо, зарплата $40. Мені здається, це був якийсь там 2003 чи 2004 рік. Я сказав, якось, є варіанти працювати більше, заробляти більше? Ні. Як не склалось в мене з інженером-фізиком, і я пішов на другу освіту, думаю, треба щось змінювати в житті. Пішов на другу освіту в Нархоз, там був інститут розвитку фондового ринку, а друга вища освіта не тільки в Нархозі, а я думаю, в рамках всієї країни це така велика профанація, та велика афера. Мабуть, нічому я там не навчився, якщо чесно. Крім того, що я познайомився з людьми, які працювали в інших колах. І це було вже цікаво. І як я потрапив в журналістику, я, здається, писав про цю історію декілька разів. Це випадково випадковість. Я вчився в інституті розвитку фондового ринку і шукав роботу. Я шукав собі роботу фінансового аналітика чи молодшого фінансового аналітика, потім помічника фінансового аналітика. Взагалі, мої запити щодо роботи, вони такі були досить стрімко падали, моя самооцінка вниз з кожним невдалою співбесідою. І була така, я купував інвестгазету, був такий журнал, не знаю, пам'ятаєте чи ні, там про фондовий ринок багато писали, і там була сторінка об'явки. І там була об'яви, і там було щось. Помічник фінансового аналітика. Там треба знати MS Office, щось як стандартний набір, і треба було знати Project. Була така програма Project, щось менеджмент. Я поїхав на Петровку, пам'ятаю, там за якісь досить значні гроші, там $50 купив книжку, от така книжка, сидів і там, не знаю, 3 тижні вчив цей, по книжці, там якусь програму встановив, і приходжу на співбесіду. Думаю, це, мабуть, нічого дивного, що співбесіда на цього фінансового аналітика, вона проходить в приміщенні, де є інвестгазета. Вони ж дали об'яву, мабуть, вони якось так заробляють. І там такий HR щось мене допитує. І ми вже спілкуємось хвилин 20, про Project мене ніхто не питає. А якісь такі запитання, чи там писав я колись статті, а чим я там цікавлюсь, чи там, що я читаю, яку пресу. Зараз будемо говорити про Project, я ж його не зря вчив там 3 тижні. І десь я кажу, що пройшло досить багато часу, поки я там вже зрозумів, що щось не так, там хвилині на 30, я кажу, слухайте, а на кого ви мене, ця розмова, ця співбесіда йде, інтерв'ю. Вона так мене дивиться, як, ми шукаємо журналіста у фінансовий підрозділ газети «Діло», тоді вона тільки запускалась. Я кажу, слухайте, а я от на цю, і такий розкриваю цю інвестгазету, з цією об'явою. А там не дуже вдала верстка була, і там одна об'ява, інша, і телефон, трохи на повз, можна було перепутати. Тобто я просто перепутав цю співбесіду. Вона каже, раз ви вже прийшли, ходімо, я вас познайомлю там, з хлопцями, які шукають. І там, а де це діло, тоді виглядало, прям як в кіно, от в справжньому кіно, open space, там, не знаю, 60 журналістів, всі там на телефонах, прям чистий Wall Street Journal з голлівудських фільмів. І вони мене там знайомить. Це там Володя Вербяний, редактор фінансового відділу, це Саша Рубан, теж редактор фінансового відділу. А вони такі всі бігають, там щось, прям фондовий ринок валиться, банки продаються, дуже зайняті. Вони такі, привіт, сідай, все, сиди там, роби щось. Так я сидів 2 тижні,
поки вони мені показали якийсь там, не знаю, інтерфакс, стрічку, ще щось. І я, ну окей, там спробую щось писати про фондовий ринок. Тоді в Україні скоріше був фондовий ринок, ніж ні. І там щось про це писав, ми вели якийсь там віртуальний портфель, якісь акції, компанії. Ну, було цікаво, я працював, продовжував працювати по ночах, і це там, мабуть, довго було, там, не знаю, місяців 6 чи 9, поки вони там вони дали зарплату першу, там, не знаю, не пам'ятаю точно, там, вона була в рази 4 нижче, ніж я заробляв на попередній роботі, да, доларів 200-250, і, ну, все одно мені сподобалось, і я дуже вдалий час прийшов, це був 2006 чи 2007 рік, і економіка дуже стрімко зростала, фондовий ринок просто так летів. І за перший рік моєї роботи, коли я нічого не вмів, крім того, що там дивитися на котировки акцій, мене 2 чи 3 рази переманювали з газети «Коммерсант» і газети «Економічні звістя». Я кожен раз просто приходив, кажу, ну, розумієте, ось там «Коммерсант» щось там мені пропонує там, $500. Економічні звістя. І я дуже часто жартую, що у 2008 році я заробляв майже там найбільші гроші в своїй журналістській кар'єрі. Це там був якісь шалені вже там на той час для мене принаймні гроші, 1200 чи $1300, там ще курс якось падав. Ну, у 2008 році була криза, все це скінчилось. Зарплати впали, якихось людей там поскорочували, мене ні. Ну, ось так я потрапив в журналістику. Потім дуже важливо, що і Олександр Рубан, і Володимир Вердан, це зараз мої добрі друзі, вони були моїми першими редакторами, і вони були дуже ціннісними людьми. Ну, не знаю, хто їх навчив, ну, точніше, знаю, але це вони теж, в них були, їм теж пощастило, як і мені, їх теж вчили дуже ціннісні редактори-журналісти. І от вони були там, ну, категорично там проти якихось компромісів. Джинса була, ну, Джинса в ділі була дуже-дуже там вже потім, після зміни власників, дуже рідким явищем. А тоді майже, ну, мені здається, не було. Я тоді був дуже теж починаючим журналістом. Ну, Саша і Володимир, вони такі були, ух, такі дуже принципові, можна сказати, олдскульні, вони були дуже молоді, але дуже олдскульні журналісти-редактори. І вони навчили. Потім треба сказати, що в діловій журналістиці того часу еталоном там 9-му, 10-му році на російськомовному просторі, ну, безумовно, це там треба визнати, це був російський Forbes. Він був просто там, ну, на 2 голови вище за все, що існувало там інше, там, в Росії, неважливо, там, в Україні. Ну, це був, от я зараз можу сказати, це був неймовірно крутий журнал. От кожна стаття, яку ти там читаєш, вона була там, вау, як вони це узнали? Як, ну, як можна написати там на 30 тисяч знаків статтю, від якої ти відірватися не можеш? Ну, це було круто. В діловій журналістиці це було дійсно круто. І коли, а я якось знав раніше, ну, набагато раніше, ніж Форбс, що Форбс приходить в Україну, і по-журналістськи так, якось мені сказали, що він виходить. І я дзвонив майже там, ну, здається, я навіть Ложкіну щось писав. Там, що там, ну, Ложкін – це власник ОМХ, який купив ліцензію, я йому писав якусь смс-ку, що я хочу працювати, відповіді я не отримав, я писав потім, я узнав, що Катерина Власкова буде працювати, я їй щось писав, дзвонив, вона сказала, нічого не знаю, там, приходь пізніше. Ну, потім, коли вже сказали, що, ну, я дуже хотів туди попасти. Потім, коли прийшов Федорін, я там напросився на зустріч, він сказав, а, окей, напиши щось. Ну, я щось написав, відправив, і там, не знаю, тиждень, 2-3, нічого нема. Я там, ну, блін, так взагалі розстроївся, думав, все, відчитав, пішла. Ну, набрався там відваги, подзвонив, він каже, я забив, коли там відправляв. Ну, і наступний каже, ну, нормальна замітка, норм там. Прироби її повністю, а так норм там, ну, приходь, в общем. Якось я потрапив в Форс, ну, це було дійсно важливо для мене історія, тому що я потрапив оглядачем, там, з роки за півтори я вже редагував якісь тексти, ще через рік я був
там, заступником головного редактора. А потім, коли Федорін, він пішов там на 3 місяці раніше, ніж пішли ми, коли Курченко купив. І я там ці 3 місяці, по суті, там був головним редактором журналу. І це вже було якийсь так, ну, інший рівень від просто там роботи репортерської. А потім, ну, це відома історія, що коли Курченко вже зайшов у журнал, то, там, не знаю, ми протримались тижні три, і там при якихось там перших спробах цензури ми дружно пішли з цього журналу. Потім це місяць був Євромайдан. Ну, це вдалий час був, тому що помайданити нема роботи. Я жив тоді в центрі Києва, ми знімали квартиру, і я там, ну, мені було чим зайнятися. Да. І після цих 3 цікавих і визначальних для країни місяців я потрапив, мене покликали в лігу, там, чи робити, чи реформувати, розвивати напрямок Ліга Бізнес. Я проробив 2 роки. Ну, мені, ну, тоді Forbes не стало, там, всі газети позакривались, і зробити, ну, дійсно щось, принаймні там помітне і більш-менш якісне, було не дуже важко. Були люди, і не було такої великої конкуренції, тому там за 2 роки, що я там проробив відділ Ліга Бізнесу, там розросся, отримав якийсь статус на ринку. А потім я пішов робити Vox Ukraine з Мілованом Гридніченко та Лаверою. І теж, ну, 3 роки майже там працював, виросла досить великий, називаємо це аналітичний центр, think tank, з сильною медійною складовою, як ми це називали. А потім мене покликали головним редактором в Лігу, це було наприкінці 2018 року. І з початку 2019 року я головний редактор Ліга.нет, якщо коротко. Це загалом цікава історія, зокрема, з тієї позиції, що випадковості не випадкові. І класно складається там історія з некоректною версткою і справді тим місцем, яке, з якого фактично почалася ваша інша справжніша, скажімо так, кар'єра. Це загалом цікава історія. Скажіть, якщо так одразу, якщо спробувати робити якісь ключові порівняння, там, не знаю, між журналістикою, звісно, що я очевидно розумію, що це були там різні історії, та, але якісь ключові моменти, ключова різниця між тим, от як було тоді, коли ви починали працювати, вже візьмімо той період, коли ви вже не були не просто людиною, яка робила перші спроби в журналістиці, це вже в принципі якби сформований журналістом і тим, що є сьогодні на ринку, то в Україні загалом, то що найбільш дивно тоді видається з теперішньої перспективи? Ну, якщо чесно, це кількість і якість людей, які працювали тоді в економічній бізнесовій журналістиці. Тому що, ну, багато кажуть, що там проблема, там, не знаю, української журналістики, там, гроші, бізнес-моделі, так, це все так. Але, ну, зараз ви просто не створите ще одну там, ще одне велике бізнесове онлайн-медіа. Через ви не знайдете людей. Ви просто не знайдете людей. Ну, ви можете там перекупити їх за великі гроші, там ще щось. Там цей героїчний перезапуск Forbes, який зробив Федорін. Ну, по-перше, вони взяли людей трохи з інших медіа, все ж таки. Але от ще на одне там ділове медіа це. Просто не буде людей. А коли я прийшов, ми працювали прям. Ну, люди, які зараз, не знаю, вони працюють там, ну, вони очолюють там якісь інвесткомпанії, вони там партнери в компаніях Великої Четвірки, вони зараз очолюють там менеджери у великому транснаціональному бізнесі. І це найголовніша проблема, що коли там, я ж казав, 2008 року це була, ну, як на мою думку, досить непогане місце для того, щоб там працювати і заробляти досить пристойні гроші. Після 2008 року, по-перше, була криза. Ця криза співпала ще з тим, що дуже стрімко почали змінюватися. Ну, ця модель, прийшов діджитал, газети, журнали там майже там за декілька років там стали збиткові, почали закриватись. А в Україні
ну, не було досить змістовних, як сказати, спроб зробити з діджитала бізнес, да, на той час. Ну, не було свого там умовного там Нью-Йорк Таймс, да, які там, от, ну, в яких була б гарна подушка зароблена на ЗМІ, вони ще змогли заробляти на ну, на паперовій пресі, на принті, і ці гроші якось інвестувати і розвивати діджитал. І це наклалось одне на інше, і вже скільки, ну, мабуть, років 13-14, якщо порівняти, там є людина початковий, там, не знаю, ну, він щось знає, там, журналіст якийсь, там, щось знає в економіці. Я кажу зараз про бізнесову журналістику. І її треба обрати, куди піти, працювати, там, в медіа чи в піар, то за перший рік там роботи десь вона, якщо вона орієнтована хоч трошки на гроші, вона вибере ці там, піар, комунікації. Суміжні галузі, SMM, інколи, маркетинг. І за там 10-12 років просто там, ну, це постійне вимивання кадрів і дуже-дуже маленький приток нових кадрів, вони зробили, ну, дуже-дуже погану справу зараз. Складно, складно. Якщо ми, власне, в цьому контексті, якщо ми говоримо про повернення до, скажімо так, відносно хорошого ринкового контексту, HR-контексту в цьому сенсі, що потрібно для цього? Скільки часу, на вашу думку, треба буде, щоб повернутися до ситуації відсутності кадрового голоду і хорошої здорової конкуренції з великою кількістю талановитих людей на своїх місцях? Ну, я не знаю, не робив дослідження, але мені здається, що там 3-5 років, от, ну, буде знайдена там бізнес-модель, яка, чи там, не знаю, хтось там навчиться на Ютубі на там журналістиці заробляти притомні гроші, і це буде там не поодинокі випадки, да, там не треба бути там умовним там, ну, Черняк. Євгеній Черняк поганий, там, приклад, він не журналіст, але, мабуть, тільки він там якийсь більш-менш, може, йому не потрібно, але він заробляє на Ютубі, ну, щоб це мало зміст. Ну, якщо буде там от бізнес-модель, не, там, не знаю, чи в нас в Лізі вдасться зробити subscription-модель, чи там новий час, нове время в них вийде, і буде зарплата, яка буде там співпівставна, вона не повинна бути більше, ніж там в піарі, але вона повинна бути співпівставна. Умовно кажучи, ну, очільники комунікаційних, ну, не департаментів, а ну, великих компаніях чи великих бізнесах, вони заробляють там в 3-4, там в 5 разів більше за мене. Ну, воно зараз, да, це теж погано, тому що там все одно це витягує там кадри, але вже на такому рівні воно не критично, да, тому що я заробляю грошей достатньо для того, щоб, ну, не думати про наступну зарплату, да, там, ну, це вистачає на там, ну, на досить там пристойне життя в Україні. Да, а якщо ти журналіст початківець в Києві, тобі кажуть зарплата там $600. Ну, не початківець, а ти там, ти щось смієш вже, ти можеш там працювати, а в тебе стоїть поруч $1500 зарплата, то звичайно люди будуть відходити. На жаль, більшості прийматимуть очевидні рішення. Мені тут здається, що теж важливий дуже контекст освітній, бо водночас, якщо йдеться про те, щоб готувати кадри, які компетентні не лише в написанні контенту, ну, в створенні, написанні історії, а водночас мають профільну експертність, в даному випадку це там економіка, фінанси, і бізнес і так далі, то це ще складніше якось воно виглядає. В одному з останніх інтерв'ю ви казали, що плюс-мінус це цитата, медіа це про бізнес, але це про поганий бізнес. Скажіть, будь ласка, чому ви дотепер залишаєтеся тут? Ну, проста відповідь, тут цікаво. Ну, це дійсно, я в тому ж інтерв'ю казав, що робота в медіа – це дуже цікава робота. Ну, от прям ти дуже-дуже швидко вчишся, ти
Ну, ти як в консалтингу працюєш, але в консалтингу проєкт іде там, не знаю, 3 місяці, а в тебе тут проєкт може йти там, не знаю, 3 дні. І за 3 дні тобі треба там більш-менш пристойно розібратися, щоб не написати якихось дурниць. Да? І це цікаво. Людям, які хочуть вчитися, яким там, ну, вони націлені на пізнання нового, це цікаво. Це доступ до цікавих спікерів, це відчуття того, що ти там, як кажуть, на фронтірі, да, на там останні події, останні знання, це все твоє. Да. І, ну, якщо ну, у людей є така от, як там, ліси, да, ну, їм все цікаво, вони там дуже любопитні, то журналістика це про те. І далі, ну, це ж дійсно про те, щоб відчуття того, що ти робиш добру справу, що ти на щось впливаєш, що ти там за справедливість, що ти можеш захищати світ від, ну, якщо це досить пафосно, але ну, це відчуття воно є. Трохи активістська водночас. Ну, воно не активістська, воно те, що ти на світлій стороні. Тому що я знаю це порівняння, якщо ти працюєш, ну, не знаю, умовно кажучи, в якійсь бетінговій компанії, да, там, онлайн, там, казино, чи, ну, такі, ну, це теж треба, це корисний там свій бізнес, але я думаю, що ці люди не отримують. Вони не приходять додому і кажуть, о, ви знаєте, я зробив корисну якусь там дуже справу. А журналіст, ну, у журналістиці це відчуття, у чесній журналістиці безумовно є. Стосовно того, що поганий, чи я сказав, складний бізнес, ну, да, я можу пояснити, чому так. Тому що, ну, от рекламна модель, це, ну, не треба тут довго разом говорити, що, ну, вона не дозволяє вам зробити якісне медіа. Рекламна модель дозволяє вам зробити там у найкращому випадку велике, дуже велике і дуже жовте, і дуже там загальне медіа. І то це вже дуже зараз це вже не дуже просто. Ну, що залишається? Там нативна реклама, спецпроекти. Ну, це частина, да, там, диверсифікації заробітків, але теж побудувати на цьому велику якісну історію у вас не вийде. Грантові кошти, ну, це треба розуміти, треба віддавати собі розуміння, що це може закінчитись майже у будь-який момент. У будь-який момент Україна перестане бути цікавою там демократіям, з точки зору, ну, грант-донорам, з точки зору там розвитку демократії в цьому регіоні, Киргізія стане більш важливою, і там донори підуть туди, і гроші тут у вас закінчаться. Чи ви з ними не домовитесь? Як там, наприклад, був приклад заборони там 2-4 роки тому, коли вони закрились із-за того, що пішов донор. І залишаються ці гроші читачів. Да? І це, по суті, така єдина альтернатива. І тут виявляється, що продавати інформацію в Україні та будь-де складно, але в Україні особливо складно. Тому що контент – це така історія, яка може бути інформацією, і той же контент з іншого боку, він може бути інструментом. Да? І ми розуміємо, ну, 30 років тому все було зрозуміло, де інформація, що інформація у вас у газетах, а у реклама чи у рекламних брошурах, що там на зустрічах, на зустрічі якихось партійних, це інструмент. Потім інтернет все це змішав, розмив. І ти вже не дуже розумієш, да? Ну, люди не дуже розуміють, а це інформація чи це інструмент, тому що вони дуже схожі. Ну, от, наприклад, там дати відповідь, я не знаю, там, на там, якась там політик веде свій блог. Це що? Це інформація чи це інструмент? А якщо він фінансує газету, а якщо олігарх фінансує політика і фінансує медіа, да, а якщо це там умовно там страна ЮА, яка там так чи інакше фінансується за якісь там навколо російські гроші, то пересічні люди, вони ж не дуже там розрізняють це, да, тому що, ну, це складно і не дуже потрібно. За формою це все інформація. І, ну, тому я поясню, чому це складний бізнес, поганий бізнес, тому що ти на ринку, де дуже багато цих товарів, там, субститутів, замінників, да, і вони готові ще доплачувати, щоб ці товари там люди взяли, а ти в той самий час кажеш, слухайте, ну, я тут чимось відрізняюсь, це досить складно пояснити, чи якоюсь там якістю, достовірністю, і тому давайте якось ви профінансуєте.
Це складний виклик для України, але якщо ми його не вирішимо, то якісної журналістики тут скоро буде ще менше. Так, я можу лише підписатися, погодитися, сказати, що абсолютно схожу маю думку. В нас наша медіа значно менша, значно більш нішева, але водночас я розумію, що ці виклики, бо вони спільні для, скажімо так, гравців цієї світлої сторони, сторони світла в на ринку медіа. Ми всі розуміємо, що ми конкуруємо за увагу читачів і читачок, і вона не безмежна, а в боротьбі між там, не знаю, злом і добром зла значно більше інструментарій, і вони часто можуть трошки більше. В цьому контексті хочу запитати про таке. Загалом, звісно, що кожна медіа, чи там більшість певної медіа, мають якісь цілі, вони прагнуть щось досягнути, не знаю, щось довести, показати, словом, кожен має свою місію. І дуже часто, коли ми говоримо про питання масштабу і впливовості, то вони йдуть майже завжди в противагу в ситуації або-або з якістю там читача орієнтованості і так далі. Наша медіа доволі невеличка, ми доволі нішеве видання, відповідно, це завжди якби виклик з тим, що ти хочеш бути завжди в фокусі там цієї лонгрід, long form, slow media підходів, але водночас ти розумієш, що тобі треба масштаб і великі кількісні показники, зазвичай, не завжди, але в більшості, щоб рухатися далі, розвиватися. Ваша ситуація, очевидно, що ви значно більше медіа, але ваша ситуація теж схожа, в принципі. Тобто ви намагаєтесь робити фокус на якісну журналістику, у вас є там окремий навіть профільний відділ з схожою назвою, лабораторія високоякісних текстів, щось таке, якщо мені зраджує пам'ять. Ваші новини завжди, майже завжди в топі цих рейтингів стандартів якості. Як ви шукаєте, власне, цей баланс між цими показниками в масштабності, кількості великої впливовості з одного боку і якісної high-quality, те, що називається high-quality journalism з іншого? І як би ви радили там іншим представникам незалежних медіа будувати цю модель? Ну, Тарас, якщо чесно, я скажу, я не думаю, що цей еквілібріум, там, рівновага, що вона досяжна. Це постійний процес, це боротьба. Тому що медіа, якщо в ньому працюють амбіційні люди, воно буде тяжіти, дрейфувати до масовості. І на це є, як, мабуть, там психологічне пояснення, так і там технологічне. Ну, психологічне воно більш-менш зрозуміло, що хороші журналісти, амбіційні люди, вони хочуть, щоб їх читали. Це можна досягти, ну, якщо спростити картину світу двома шляхами, там, постійно робити вау, там якісь матеріали, чи робити матеріали для широкого загалу. Постійно робити вау матеріали, постійно, це майже неможливо. Журналістика – це робота така синусоїдальна. Там є спади, є підйоми, питання тільки там, цей кут, він трошки йде там вгору, чи він йде вниз. І це визначає, там, видатний буде журналіст, чи не дуже видатний. І тому журналісти, вони все ж таки починають в середньому, да, якщо взяти, вони починають тяготіти до більш загальних тем. І тут є робота редактора, що інколи мотивувати, інколи запропонувати, а інколи і надавити на того, що там, давай ти зробиш щось вау, складне, я дам тобі час, але спробуй, ну, вдруг щось вийде цікаве. І це дійсно робота редактора, редакторів, в тому числі головного редактора. І ну, в нас це є, да, що ми там кажемо журналістам. Там, навіть якщо навіть в нас може там інколи буває, що новинарі кажуть, що там я хочу щось зробити таке, вони отримують на це час, чи вони отримують за це додаткову там фінансову мотивацію, щоб вони це робили. А коли журналісти беруть собі складні великі теми, то вони прям можуть там отримати на це досить багато часу. Це одна складова. А є інша складова, технічна чи технологічна, яка от те, що мені більше за все не подобається, мабуть, сучасній журналістиці, це те, що великі платформи, вони, звичайно, дуже потужно штовхають медіа до попсовості і загальності. Ну, це зрозуміло. Ну, алгоритм Фейсбука, він інтуїтивно зрозумілий, ви бачите, що там отримує віральність. Да? Вам треба зробити щось, чи там дуже-дуже там незвичайне якесь там,
відео, фото, чи якийсь там шалений інтертеймент, щоб розлетитися. З Гуглом трохи складніше. Ну, зараз у великих медіа, там, не знаю, там, від 30 до там, 60% це трафік з Гугла. Це пошуковий чи новинний. І коли в тебе така залежність, якщо називати речі своїми іменами, ти починаєш орієнтуватися. А Google алгоритм, він теж він заточений дуже на, ну, на те, як часто будуть заходити на твою новину. Вона потрапляє в цей Google News, і вона провисить так довго, як часто будуть клікати. І, звичайно, часто будуть клікати на новини, які цікавлять дуже багато людей. А, на жаль, в Україні не ходять там цільові групи там по 100 тисяч, яких цікавить облікова ставка чи там якісь нюанси навіть таких важливих і, на мою думку, цікавих речей, як там, як влаштований там бізнес Медведчука. Ну, ні. Набагато більше людей цікавить, що буде там з погодою, де дивитись футбольний матч і що там летить на Марс, яка ракета. І тому медіа, вони в цілому тяготіють до такого контенту. І ця технологічна історія, вона, звичайно, ставить великі ЗМІ в таку колію, по якій ми їдемо всі на плюс-мінус якусь там однакову історію. І тут робота редакторів дійсно там медіа трохи підштовхувати і направляти в до цієї ідеальної, да, вашої там картини медіа, яку ви там разом з журналістами та власниками вбачаєте і до чого ви хочете. Тому що, повторюсь, якщо йти тільки на поводу в алгоритмів, то всі медіа, вони будуть плюс-мінус однакові. Однаково клікбейтні і однаково емоційні, напевно, загалом. Якщо продовжувати цю тему і говорити все-таки ще трошки про медіа, то якими, з одного боку, це якби очевидне питання, з іншого боку, мені здається, що ні. Якими, на вашу думку, є критерії успішності незалежних медіапроєктів? Чи це лише про гроші, чи не лише? Як ви вважаєте? Це дуже складне питання. Ну, от прям, от воно дійсно дуже складне, на яке кожен власник і кожен головний редактор, мабуть, дає собі відповідь сам. Тому якщо там казати тільки про гроші, да, то, мабуть, Укрнет – це саме вдала медіа в Україні. Ну, хоча це не є медіа. Ну, вони не виробляють свій контент. Якщо казати не тільки про гроші, ну, я не пам'ятаю, хто це сказав, але є така присказка якогось редактора, давно, мабуть, вже давно його немає на світі, що якщо газета закривається, а на вулицю не виходить жодна людина, то це була погана газета. Да, навіщо вона була потрібна? Ну і в цьому є сенс в тому, що медіа повинна бути потрібна. Да, воно хоч комусь, якійсь кількості людей, воно бути повинно потрібно так, щоб вони помітили, що його немає. Да, що щось змінило, воно перестало виходити, і в них щось там в житті стало гірше чи якось некомфортніше. Медіа потрібно задовольняти якусь потребу свого читача, не знаю, там, в інформації, в аналізі. Можливо, є медіа, які там задовольняють інформацію в тому, що, ну, якось вони кажуть людям те, що вони хочуть чути. Да, тобто, там, ну, як, не знаю, там, земля плоска, от медіа пише там, що земля плоска, і там, в принципі, погане медіа, але воно принаймні потрібно. І це от питання, навіщо там сучасна медіа людям, воно не таке, то і просте. Мені здається, що дуже важливо говорити про цінність, про value, про те, які проблеми, чи про те, які проблеми вирішує, чи потреба задовольняє власне медіа. Мені здається, що дуже часто ми і багато наших колег заходять в категорію просто контентотворення і власне великої кількості продукування контенту, інколи без думання про те, навіщо. Ну, тобто є стандартна відповідь для заради збільшення кількості трафіку і вищих кількісних показників, але водночас я абсолютно погоджуюся, що якщо йдеться про задоволення потреб споживачів, то це значно системніше. Як в цьому контексті ви це? Так, да, я хочу там прокоментувати, що, ну, це створення інфошуму, там,
не знаю, не хочеться казати інфосміття, але ну, з цим все добре. Ну, в цілому, да, якщо там знову ж таки досить спростити, то медіа там, в світі чи в Україні вони виконують, ну, можна там сказати, декілька рівнів, да, інформувати, пояснювати, відстоювати, ну, це інший рівень, відстоювати там справедливість і, ну, це от прям я без пафосом, але захищати демократію. Медіа – це такий один зі стовпів демократії. І в українських медіа, ну, на мою думку, в них є, зазвичай, мені здається, що простіше виконувати ці функції, скажімо, початкового рівня, інформувати і пояснювати. А українським і набагато складніше там відстоювати демократію. А в Україні виходить, якщо подумати, що це медіа, от я просто в цьому впевнен, це одна з причин, чому Україна єдина країна Радянського Союзу, крім Балтійських, в яких є інститут вільних виборів, і це досить демократична країна. Інших пострадянських країн з такою демократією, рівнем демократії, їх немає. Вони всі пішли по іншому шляху. І тут ця демократія – це багато в чому заслуга медіа. І то есть, вони можуть бути погані, вони можуть бути неякісні, вони можуть бути олігархічні, вони можуть бути якісь політизовані, але в цілому ця плюралістичність, да, їх там многоголоситься, вона оцю роль підтримки демократії плюс-мінус виконує. І з інформуванням у нас теж досить непогано. Да? Ми знаємо новини, ми знаємо, там, що відбувається. Ці новини плюс-мінус, вони там достовірні, точні і доступні у майже кожного. А ось з поясненням в нас відбувається просто дуже-дуже ну, складно, погано і велика проблема. От саме з поясненням, з якісною інтерпретацією цих новин, от цим якраз проблема. В чому причина, на вашу думку, цієї конкретної проблеми? В фінансах, в контексті? Ну, да, можна сказати там якість людей, якість редакторів, якісь інституцій, але на більш абстрактному рівні, ну, якщо порівняти з кіно, да, от є бойовики, в яких все завжди понятно. Є герой, є злодій, є ну, антагоніст, протагоніст, такий сюжет досить спрощений. А є фільми там, чи драми більш складні, да, там, нове кіно, там, кінця 20-го, початку 21-го століття, де немає там однозначно поганих і однозначно плохих героїв. Вони складні, життя складне. І фільм крутий за рахунок того, що він показує цю складність, показує цю динаміку, цей сюжет. То ось в цілому українська журналістика, вона як ті бойовики 80-х-90-х років, в них є чорне і біле, і вона тяжіє до цього спрощення світу. І ну, однозначно пояснити, чому, ну, можливо, там, не знаю, десь школа така була, можливо, це запит читача. Хоча я скажу, що ну, іноді, принаймні, у нас виходить ну, знову кар'єру створювати, ну, я проти такої там, чорно-білої картини світу, і як редактор я завжди намагаюсь показати не тільки там чорно-біл, а як більш реалістичну, да, картину. Інколи це теж заходить, не завжди, але заходить. І ось питання, чому, да, коли ти прислав питання свої, і я шукав, думав на них, ну, простої відповіді нема. З одного боку, мабуть, традиція, з іншого боку, запит читача, глядача, який зі свого боку, ця полярність вона сформована тим, що є багато ангажованих медіа, які чітко кажуть, там, Порошенко зрадник, Зеленський зрадник, там, ну, і коли в такому медіаполі, то навіть там хороші, там, незалежні медіа, якісні, вони повинні конкурувати з
цю журналістику гасел, да, там поганий, хороший, там чорний, білий, і, ну, мабуть, такий комплекс цих причин. Але результат цього, що коли ти в чорно-білому світі, то ти не дуже знаєш, як влаштований світ насправді. Ти знаєш тільки з одного боку, з іншого, а весь світ знаходиться десь ось тут. І тому, да, ми не дуже знаємо, ми проінформовані, але ми не усвідомлені українською, да, ми без розуміння, без причинно-наслідкових зв'язків. А якою, власне, якщо говорити, ну, опуститися з рівня загального на рівень конкретно, на рівень компанії, загалом є декілька таких слів, словечок модних, місія, візія, цінності, до різні люди до них по-різному ставляться. На мою думку, це важливі речі. Ну, якщо вони не просто написані на стіні, а справді це речі, якими живе організація. Якщо говорити про візію розвитку, власне, ліги як медіа, ті картинки майбутнього, та якоїсь ідеальної чи напівідеальної, от в цьому контексті, то, по-перше, як оця картина виглядає, і друга частина, яким чином деталі цієї картинки допомагають цим викликам, про які ми говорили попередні півгодини. Тарас, дивись, ну я скажу відверто, да, що коли у вас, ну, ви не є громадська, да, де є тільки журналісти і нікого більше нема. Журналісти і донори, які гроші дають. І, в принципі, журналісти все вирішують і можуть написати в візії, в місії, в цінностях все, що редакція тире є медіа. То в нашому випадку редакція не є Ліга Медіа як група. Да? Це частина, да, вона незалежна, да, вона багато в чому, ну, там, в таких контентних речах, і там тактичних речах, які пов'язані там з виробництвом, розповсюдження контента, вона має там, скажімо, вирішальний голос, але медіа це компанія, в якій є там маркетинг, є власники. Тому те, що в нас офіційно, це процес досить складної роботи. Це декілька стратегічних сесій, коли пішов, були це такий. І точка зору, умовно кажучи, умовного там редактора, не знаю, ну, тут без імен, але вона може відрізнятися від точки зору власника. І це добре, тому що, ну, власник не бере людей, яких він хоче там бачити тільки, їх наймає там головний редактор чи інші редактори. І це може бути досить різнорідна. Тому наша там візія, вона правдива, вона звучить так, що Ліга Нет – це успішний медіабізнес, який приймає активну участь у встановленні прогресивної України. Да, це річ, яка об'єднує інтереси власників, інтереси бізнесової частини, інтереси редакції. Да, ну, але якщо там казати про редакцію, то да, вона безумовно усвідомлює, що треба бути бізнесом, тому що це дає тобі справжню реальну незалежність. Але все ж таки для неї ця частина приймає активну участь у встановленні прогресивної України не за рахунок активізму, не за рахунок там підтримки когось, да, а за рахунок того там достовірної інформації та пояснення, що відбувається, вона важливіша. Далі про там місія цінності, ну, це теж речі, які там про Ліга Медіа. Якщо казати про редакцію, да, то в принципі наші там цінності, ну, Ліги їх там 6 чи 7, але, ну, редакційні їх можна описати там одним чи двома словами. Це достовірність і синонім чесність. Оце наші там, ну, от ти там, не знаю, 10 редакторів, журналістів, можеш їх розбудити серед ночі, запитати, головна цінність Ліги, і вони, достовірність, все, і пішов спати. А, ну, це така вона прям, ну, вона реальна. От це реальна цінність. Редактори новинарі переймаються, коли там щось там буває. Ну, буває таке, що там десь там щось помиляються. А журналісти намагаються в текстах не помилятись. Помиляються. Ну, всі помиляються, хто багато робить. Але намагаються і вчаться, і виправляються. Це
така дійсно глибинна цінність – це достовірність. І що мені здається дуже важливо, от у всьому там, ну, в тебе там наступні питання про журналістські стандарти, про ще щось і такі речі. І тут, да, це все теж дуже там важливі речі. У нас є редакційний кодекс, він там прописує багато всяких там і конфліктів інтересів, і незалежність, і нашу співпрацю з комерційними відділами, і нашу там співпрацю з коментаторами, експертами, аналітиками. Але все це теж можна вкласти в одне простий підхід. Ми максимально чесні з читачем. Ну, от ми чесно робимо свою роботу, ми чесно визнаємо, там, якщо є помилки, ми чесно попереджаємо про те, що там, ну, це в нас йде партнерський проект, це реклама ми завжди, ну, якась там колаборація комерційного характеру, це тут може бути конфлікт інтересів, ну, от, це, ну, буває так, що не можна його там уникнути, і ми про це попереджаємо. Оця чесність – це читачем. Чесність читачем – це прям, ну, головне, що допомагає мені в прийнятті складних рішень. Дуже цікаво. Залишається доволі, якось доволі швидко пролетіла майже година, у нас мало часу залишається, тому... Якщо треба поговорити про журналістику, декілька годин. Так. Запросто, так? Да? Це ж наше життя. Ну, загалом це чудова характеристика, та, що якщо можна говорити про це постійно, це означає, що це справа, якою ви живете. То це є чимось таким, що створює вам неприємні емоції чи щось таке. Я хочу ще запитати декілька моментів, зокрема про таке. Очевидно, що головний редактор, як і декілька інших позицій, власне, в, скажімо так, якихось трошки більших ньюзрумах, є не лише менеджером, часто бажано і лідером, власне, в всього цього процесу. Очевидно, що це якби серце чи драйвер великої міри головної ньюзруму і організації. З огляду на, скажімо так, нові виклики в контексті питань, які стосуються HR, в контексті таланту, талант-менеджменту, в контексті нового підходу молодих людей до роботи, як повинен діяти головний редактор, там, не знаю, керівник, лідер, власне, щоб з тими людьми, з якими він співпрацює, як створити хороший колектив і хороший фон колективів, як вести за собою, щоб досягати успіхів в контексті ньюзрум, скажімо так. Слухай, я тут можу порадити всім в якості відповіді на це питання книжку, яку я нещодавно прочитав. Це один з співзасновників великого венчурного фонду Андрісен Хоровіц, Бен Хоровіц. І книжка «Культура – це те, що ми робимо». Mm-hmm. Це про те, що культура в компанії і в редакції – це важливо, це надзвичайно важливо. В кінці кінців нічого не залишиться, крім культури, як ми приймаємо рішення в складних ситуаціях, що ми робимо, що ми не робимо, коли дійсно складно, коли незрозуміло, коли нема в кого запитати. І культура, ну, дійсно важлива. І, ну, відповідь у назві – це те, що ми робимо. Тому можна, звичайно, там цінності на стінах писати, і треба, там, щоб візії, місії знали, але треба робити речі складні, популярні, да, визначальні в складних ситуаціях. Тому в мене немає там якогось великого менеджерського таланту, там організаційних там суперздібностей, і я скоріше там керую там, ну, власними рішеннями, да, в першу чергу по відношенню до себе, те, що я роблю. Ну, щоб ну, бути там прикладом, не скажу там рольової моделі, але прикладом в цих ситуаціях. І, ну, безумовно, ну, я не думаю, що є медіа зараз там, якогось там
воєнізованого типу, там, я сказав, ви робіть, ні, такого немає. Це постійні, складні, іноді неприємні, іноді аж сильно завзяті там, за довгі дискусії, але в цьому є суть, да, в цьому там кристалізується цей, ну, редакція дуже складний організм. Да, це, тут немає головних, немає там нарізки задач, воно так не буде, воно може працювати ефективно, але дня два чи три, поки всі талановиті люди від вас не звільняться, якщо ви будете їм жорстко наказувати, що робити, а що не робити. Тому це такий, це процес розговорів, інколи неприємних, інколи, можливо, там в критичних ситуаціях, на повищених тонах, чи там з ненормативною лексикою, але правдивих, відвертих, рішення, да, останнє слово за мною, але воно компромісне. Я не прийму рішення так, якщо всі інші редактори скажуть, та ні, Борь, що то не туди. Ні, я чи переконаю за допомогою аргументів, а не авторитету, чи я піду ще подумаю, можливо, якщо вони мають рацію, треба подумати. Тому тільки цикну, як керувати людьми. Треба дати їм, показати їм цікаві задачі, дати їм інструменти і не заважати. Ну, так, да, це, звичайно, така абстрактна картина, але насправді вона з талановитими людьми дуже добре працює. Цікаво. Ця серія називається «Їхні правила». І в мене, відповідно, там одне з завершальних, але важливих запитань, які професійні правила ви ніколи не порушите в своєму житті, в своїй роботі? І чому? Розкажіть якісь історії, якщо є чим візуалізувати це. Слух, ну я ніколи не там візьму гроші, не буду якось підтасовувати матеріали, да, там, тексти, контент заради чиїхось інтересів. На жаль, чи на щастя, там останній раз мені там щось пропонували, там завуальовану там хабар, ну, мабуть, дуже давно, це, мабуть, ще було, коли там в Форбсі працював. Ну, репутація, вона ще йде попереду, та, і якщо ти там перше там 5 разів відмовився, то там шостий-сьомий раз вже ніхто до тебе не приходить. Ну, це правило таке головне. Ну, я намагаюсь, ну, це не можна сказати, що ти ніколи там не порушиш. Ну, я намагаюсь до того, щоб бути, як сказати, урівноваженим і об'єктивним у прийнятті своїх рішень. Да, щоб не було там якихось улюбленців, не було, ну, щоб там, як data-driven там прийняття рішень. Ну, виходить воно в житті, мабуть, не завжди. Треба визнавати свої помилки, але я принаймні намагаюсь. Що ще не зроблю? Ну, мабуть, я багато чого не зроблю, але так. Ну, я не буду там, будучи журналістом, я не буду агітувати за когось, да, я можу там піти в довгу відпустку і зайнятися активізмом, але будучи на роботі, я не, ну, от для мене це складна і важлива історія, да, що проблема української журналістики, тут забагато активізму, замало професіоналізму. І, ну, в мене теж замало професіоналізму, але я от намагаюся цей активізм завжди залишати вдома і не нести в редакцію. І якщо ми уявімо собі, так, я підозрюю, що воно десь так і є, але впевнений, що там багато молодих людей, можливо, дивляться, можливо, там читатимуть транскрипції розмови, впевнений, що для багатьох там своїх колег з вашого медіа, чи лише з вашого, там, певним прикладом професійним. Отак доволі коротко, там, доволі тезово, скажімо так. Чому не варто йти в медіа? Не знаю, 3 причини. І чому обов'язково варто інших 3?
Ну, не варто йти в медіа, якщо ви хочете заробляти гроші. Ну, якщо там найбільша цінність і ваша ціль є гроші, то це поганий вибір. Тому що ви досить довго, важко і не факт, що дійдете до досить невеликих зарплат, якщо там порівнювати з іншими там топ-позиціями в медіа, чесно заробляти, скажімо, відверто там, будучи навіть головним редактором більше там, не знаю, двох, максимум там, мабуть, $5000, це поки що досить складно. Набагато скоріше, і ви можете це робити в інших сферах. Якщо заробляти там нечесно, да, і йти там шляхом умовного Саші Дубінського, ну, знову ж таки, в інших сферах йти на моральні, етичні компроміси теж простіше, і воно приносить більше результат. Тому гроші – це не те місце, а все інше, якщо ви хочете відчувати від своєї роботи, ну, це відчуття корисності, відчуття причасності до важливих справ там, на вашому ринку, вашому, не знаю, місті, вашій країні. Воно ну, не треба переоцінювати, да, там, брати на себе зайвого і вважати, що ви тут всім рулите, але і там, впливаєте на президента і інші процеси визначальні. Але все ж таки на щось ви будете впливати. Ви будете захищати справедливість, ви будете інколи допомагати людям, інколи ви будете там стояти на стороні добра, і це класне відчуття. І крім того, ну це глобально, а конкретно це ну, просто фантастична нагода, фантастична шанс, щоб швидко вчитись. От просто хочете розібратись в агро, йдіть, будете агрожурналістом, ви через 2 роки будете там зможете піти в будь-який консалтинг аграрний, якщо ви, звичайно, потрапите там в редакцію. Політична журналістика теж. Ви будете ну, дуже швидко розберетесь в цьому полі, хто є хто. І так будь-яка сфера. Просто треба вибрати правильну редакцію і потрапити туди, і працювати з правильними людьми. Так, сподіваємося, що в цей контекст як це сказати, так, такої орієнтованості на зміни, на імпакт журналістику, він поступово буде додаватися контекстом фінансовим, та й ситуація поступово буде змінюватися, і ми постійно, ну, все більше відходитимо від цієї мантри, що медіа – це не про гроші, хотілося б, щоб, звісно, щоб воно було логічною частинкою, не визначальною, але логічною частинкою, власне, нашої професії. Ну, але водночас в Україні... Тарас, я, ну, вибачте, переб'ю, ну... Мені здається, принаймні зараз такий момент, що воно майже буде у світі не про гроші. Ну так, такий зараз стан речей, да, медіа в перехідному етапі, у будь-якій, у всіх країнах, там 10 років тому, чи там 5 рухнула одна модель, а інша десь в пошуку, і тільки, ну це так, там, ми десь можемо читати, що там, я не пам'ятаю, що там, здається, головний редактор Financial Times, він заробляє, нещодавно була новина, що він десь заробляє на рівні голови одного з англійських банків. Ну, вам треба зважати, що ви будете працювати в Україні. В Україні нема Financial Times. І навіть якщо ви станете головним редактором, то майже будь-який банкір буде заробляти набагато-набагато більше. Я вів насправді до того, що є велика логіка, якщо ми говоримо про незалежні медіа, то тут є велика логіка імпакту, велика логіка місійності, і ми розуміємо, що це, якщо ми беремо участь в цьому процесі чесно там і щиро, то ми одним з тих акторів, з тих частинок суспільства, які уможливлюють зміни, скажімо так, ми допомагаємо країні розвиватися і рухатись, допомагаємо людям в багатьох контекстах. Тому важливими є, звісно, що чесні, незалежні медіа. Одним із прикладів таких є Віга. Пане Борис, дякую вам за розмову. Я на завершення лише скажу, що Віга, як і
там чимало організацій минулого року є в Америці термін COVID bump, тобто ріст підписників через COVID. В Україні є якийсь еквівалент, схожа штука в порівнянні з COVID bump, тобто багато медіа запустили програми підтримки, клуби, мембершіпи, донейтні історії свої. Ліга була однією з перших, відповідно, підтримуйте незалежні медіа, Лігу, The Ukrainians значно більше, дуже важлива є ваша підтримка. А я хочу сказати дякую, хочу сказати, що ви були присутніми на розмові з головним редактором видання Ліга.нет Борисом Давиденком. Це була остання розмова з серії інтерв'ю «Їхні правила» з фіналістами і фіналістками цьогорічної премії імені Горі Гангадзе. І 21 травня буде відоме ім'я, власне, переможниці чи переможця. Слідкуйте, підписуйтесь на сторінки PEN Ukraine, на сторінку премії імені Гангадзе, на сторінки Асоціації випускників Києво-Могилянської академії, власне, Києво-Могилянської академії Паблік. Любіть і підтримуйте якісну журналістику. Будьте здорові. Дякую. Дякую, Тарасе.